Доброго дня, дорогі друзі та поціновувачі вокального мистецтва! Мене звуть Тетяна Осташевська, і я дуже-дуже хочу стати для вас особистим педагогом з вокалу. Тому я запрошую вас поринути разом зі мною в безмежний та глибокий світ співу. Отже, розпочинаємо! Уявіть собі будинок без фундаменту. Він буде хиткий, нестійкий, і в будь-який момент він може зруйнуватися. Те ж саме відбувається і з нашим звуком. Якщо немає опори, немає сили звуку, плавності, руху та енергії. А спів при цьому різкий, давлячий, крикливий та на горлі. Тож давайте запам'ятаємо з вами основне правило, що основою співу є дихання, тобто ведення та опора звуку на діафрагмі. Нашим головним завданням буде навчитися дихати животом. Уявіть собі морозний зимовий ранок. Ви виходите на вулицю і вдихаєте повні легені свіжого повітря. Давайте спробуємо. Тепер разом. Таким чином наша діафрагма почала свою роботу. Зауважте, що на вдох ми надуваємося, а на видох здуваємося. При цьому ми набираємо повітря через ніс і видихаємо також через ніс. Наша постава рівна, опора на ноги, спина, плечі та шия вільні, без зажимів. Рухається тільки верхня частина живота, наша діафрагма. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що основною проблемою багатьох співаків є дихання плечима та грудною кліткою. Це виглядає так. Можливо, я зараз трішки перебільшила, але майте на увазі, так робити не можна. Таким чином, хвилинку подихали і переходимо до наступної вправи, яка має назву викид. Ця вправа теж розвиває нашу діафрагму. Система та ж. Ми набираємо повітря через ніс, повні легені. Опора при цьому на діафрагмі, верхній частині живота. Тепер ми з силою та швидкістю викидуємо наше повітря. Стараємося при цьому зафіксувати опору, щоб у нас не вийшло таким чином. Щоб вам було легше зрозуміти цю вправу, уявіть себе баскетболістом, який намагається закинути свій м'яч у кошик. Він бере м'яч, готується. В нашому випадку ми набираємо повітря і кидок. Зафіксували. Головним показником того, що ви все робите правильно, буде м'язова біль в області пресу. Переходимо до наступної вправи. Уявіть себе повітряною кулькою, яку надули. І на звуці «си» вона здувається. Показую. Щоб не витрачати наш час, я не буду тягнути до кінця, а ви робіть цю вправу до останньої краплі повітря. Звук при цьому не форсуємо, ведемо його плавно, рівно, так, ніби ви малюєте пряму непреривну лінію. Зауважте пряму лінію, а не звукову кардіограму, щоб це не виглядало таким чином. Якщо ви ще не зрозуміли, як правильно виконувати вправу зі звуком «с», візьміть звичайну трубочку.
Набираємо повітря і через трубочку випускаємо його. Контролюйте, щоб поток був рівномірним, непреривним. Так ви краще навчитесь концентруватись на плавній подачі повітря. Рекомендую вам робити ці вправи на початку кожного заняття. За допомогою них ви зміцните та розвинете діафрагму. Навчитесь контролювати та рівномірно розподіляти повітря під час вправ, а пізніше і під час співу. Ви помітите, що ваш голос ставатиме міцнішим, збільшиться діапазон, тобто вам стане легше брати високі та низькі ноти. Я дуже прошу не нехтувати цими вправами. Робіть їх регулярно, і ви дуже швидко відчуєте результат. Маю надію, що ця інформація буде для вас корисною. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та чекайте на нові відеоуроки. Дякую за увагу, співайте та до нових зустрічей! Па-па!